хтось в гаражах зберігає транспортні засоби, а ось одесит перетворив це нежитлове приміщення на зброярню. Правоохоронці отримали інформацію, що в одному з районів Південної Пальміри місцевий на території свого домоволодіння зберігає чималий арсенал зброї. Прибувши за вказану адресу, поліцейські в гаражі 49-річного чоловіка виявили три кулемети, один з яких «Максим», 10 гвинтівок, 3 автомати, шаблю, 6 штик-ножів та 154 набої калібру 7,62 мм. Одесит одразу став виправдовуватися, мовляв, просто колекціонує зразки зброї, більшість з яких нібито знайшов під час розкопок. Решту придбав в інтернеті. Слідчо-оперативна група Подільського відділу поліції вилучила вказану зброю у громадянина та порушила кримінальне провадження за статтею 203 частиною 1 Кримінального кодексу України. Дана зброя направлена до експертного центру для проведення експертизи. Якщо експертиза доведе, що виявлена зброя придатна до стрільби, чоловік може загриміти за грати до 7 років, кажуть в одеській поліції.